Друзі, за моєю спиною знаходиться Верховна Рада України. Це центральний орган, який приймає дуже важливі рішення для життя нашої держави. Сьогодні Верховну Раду вибирають за змішаною системою. Частина депутатів сюди потрапляє за закритими партійними списками, а частина по мажоритарних округах. Цю систему придумали за часів Януковича. Дуже шкода, що на сьогоднішній день президент, правляча коаліція хоче її зберегти. Хоче зберегти для того, щоб маніпулювати нашими голосами, щоб обмежити доступ до влади. Тому я вас всіх закликаю прийти 6 вересня під стіни Верховної Ради і разом будемо вимагати змін до виборчого законодавства, щоб всі мали рівні права потрапляти у владу і щоб всі мали рівні права чесно вибирати владу. Тому зустрінемося біля Верховної Ради.